Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курча торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» для дому на довгі роки. Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і корисно, і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера страви», що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Люблю страви в горщику. Кажуть, що в них зберігається багато вітамінів, а ще й неабиякий смак інгредієнтів. Глина дарує енергію життя. Вірити цьому чи ні – справа особиста. Та приготувати судак з петрушкою в лимонному маслі ви зобов'язані. Для цього нам знадобляться 500-600 грамів філе судака, 100 грамів вершкового масла, 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки лимонного соку, цедра лимона або лимонний перець, петрушка, сіль. Для початку рибу нарізаємо шматочками, десь товщиною 4-5 см. Для цієї страви підійде будь-яка риба. Проте мені до вподоби судак через те, що в ньому є небагато кісточок і він є відносно дієтичним. Рибку злегка солимо і без попередньої термічної обробки закладаємо в горщики. А от заправка потребує трішечки часу. Для неї ми нарізаємо дрібно петрушку. Ставимо на вогонь кастрюлю. І на середньому вогні топимо вершкове масло. У мене тут 100 грамів. Для більш лимонного смаку в масло додають лимонну цедру. Проте, якщо у вас є лимонний перець, у ньому вже міститься суха цедра лимону. Я додам його. В розтоплене масло додаємо лимонний перець, усю петрушку, десь 2 столові ложки лимонного соку та 2 столові ложки борошна. І після додавання борошна раджу вам ретельно швиденько все перемішати, щоб борошна не взялося комочками. Лимонне масло з петрушкою ми не солимо, так як ми вже посолили рибку. Усе, суміш готова. Закладаємо її в горщики поверх рибки. Накриваємо кришкою та відправляємо в піч. Сатурн для дому на довгі роки. Не встигли записати наш рецепт? Шукайте програму «Смакота» в Ютубі або в соцмережах Фейсбук та ВКонтакті. Швидко та смачно, щоб сім'я була вдячна. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» для дому на довгі роки. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини.